Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас в нове місто на Мораві, де у нас триває третій етап Кубка світу з біатлону. Сьогодні спринтерська гонка на 7,5 кілометрів. І у нас великі надії, тому що так вже сталося, що нове місто на Мораві – один з наймедальніших етапів для української команди. І до того ж, тут нещодавно відбувався чемпіонат світу, який виявився вражайним для української збірної. Чимало, власне, представників нашої вболівальницької армії тут присутньо. Ну і приємно бачити, що українські прапори постійно майорять у телекартинці, і серед моря вболівальників у містечку є великий острівець українських вболівальників. Напередодні порядка 25 тисяч глядачів було присутньо безпосередньо на цій арені. Рекорд 30 тисяч, але я думаю, що вже на вихідних цей рекорд буде перекритий. І взагалі організатори чекають, що протягом 4 змагальних днів буде порядку 120 тисяч вболівальників присутньо безпосередньо на місці події. А профіль траси в нове місто на Мораві нам нагадують нещодавно відкритий цей комплекс для прийняття етапів Кубка світу. Ну і нагадаю, що приймало нове місто також і чемпіонат світу. Кілька разів переносилися етапи. І якраз в одному з випадків в нове місто був перенесений етап. Юлія Джима сьогодні у стартовому протоколі під другим номером. Так потрохи починаємо переходити до тих 6 спортсменок, які сьогодні вийдуть на трасу під українськими прапорами. Юлія Джима другий, 17-й Олена Підрушна, 34-й Ірина Варвнець, 43-й Юлія Журавок, 70-й Анастасія Маркушина і 90-й Яна Бонда. Ну, на даний момент це, напевне, найкращі спортсменки, які є у нашій команді. Нагадаю, що Валентина Семеренко зараз набирає самостійно форму, готується до поновлення своїх активних виступів. А коли це станеться, це вже залежить, власне, від тонусу спортсменки, ну і від тренерського рішення, яке зробить тренерський штаб української команди. Переглядали Валентину Семеренко під час етапу у Поклюці, а під час другого етапу Кубка світу, де, нагадаю, українки вперше піднялися на п'єдестал пошани зусиллями нашої естафетної четвірки. Ну і плюс чоловіки посіли четверте місце у естафетній гонці. Але напередодні, до речі, Сергій Семенов перекрив на краще особисте досягнення цього сезону серед наших спортсменів, посівши сьоме місце в спринтерській гонці і показавши при цьому дуже хорошу стабільність у роботі на вогневому рубежі. І при цьому швидкість також була непоганою для Сергія Семенова. Якщо враховувати ті проблеми, з якими зіштовхується один із лідерів нашої команди протягом цього сезону. Нагадаю, що є проблеми з гомілкою, які ніяк не дається вирішити Сергію Семенову. І багато в чому якраз через це втрачає Сергій Семенов, особливо на останньому колі. Нагадаю, що після останнього вогневого рубежу напередодні Сергій Семенов був другим, але в підсумку фінішував сьомим. Але в будь-якому випадку є хороші перспективи щодо гонки переслідування, яка, нагадаю, відбудеться вже завтра. Так само, як і жіночий персьют. Сьогодні дуже важливо показати і хороший результат з точки зору боротьби за Кубок націй. Ну і, звичайно ж, створити якісний фундамент щодо хорошої боротьби вже у другій гонці. У гонці переслідування, яка буде завтра. Швиденько переходимо до стартового протоколу і дивимося на головних, так би мовити, фаворитів цієї гонки. Франциска Гільдебранд буде першою. Стартувати другою Юлія Джима, нагадаю. Далі Доротея Вірер матиме 5-й номер, Марте Улсбу 7-й, Жустін Браза 10-ю вийде, Надіжда Скардіно 12-та, Ліза Гаузер 13-та, Марі Дорен Абер 14-й стартовий номер у Галіни Вішнєвської із Казахстану, якої є високі особисті результати. 15-й стартовий номер. Далі Олена Підрушна, нагадаю, 17-та. У Олени Підрушної поки що є проблеми із ходом, але потрохи розбігується один із лідерів нашої команди. Вероніка Віткова, яка також важко входить в сезон, ніколи не була так званою декабристкою. Вероніка Віткова демонструвала найкращі результати вже на другому етапі, так би мовити, сезону, у другому і третьому триместрі. Вероніка Віткова сьогодні під 19-м номером, дані Моніка Хоніш 21-ша, Лаура Дальмайер, володар жовтого біболідера загального заліку 22-й, Сюзан Данклі, яка дуже конкурентна якраз в спринтерських дисциплінах, піде на трасу під 23-м номером. Далі 28-й у Ванеси Гінц,
Єва Пускарчикова, яка вже була на п'єдесталі пошани у цьому сезоні, 29-й номер. Анастасія Кузьміна, нагадаю, спортсменка, яка пропустила 2 сезони через народження другої дитини. Анастасія Кузьміна повертається, 30-й номер, але за її спиною ракета КСМ «Макарайн», 31-ша. І не менша ракета Салія Еманьє, яка на попередньому етапі була однією з найшвидших і просто тріумфально виступала в естафетній гонці. І багато в чому, як на мене, помилилися тренери французької команди, поставивши Еманьє не на останній етап, а на передостанній, який ідеально провела Еманьє. 34-й, нагадаю, Варванець. Габріела Коукалова, головна надія чеських вболівальників, матиме 36-й стартовий номер, 38-й Марі Лаокан, 39-й Анаїс Бескон, Юлія Журавок, нагадаю, 43-я. Ну і далі вже спортсменки, які менше сьогодні претендуватимуть на високі місця. Хіба що можна Гузік, Еков, Пройс, Гаспарін назвати. Це спортсменки, які будуть наприкінці 4-го, на початку 5-го десятки. Юлія Джима щойно вирушила на трасу. Юлія Джима – одна із наших головних надій. Дуже класно виглядає Юлія Джима і візуально, і в змагальному плані у цьому сезоні. Видно, наскільки плідно провела підготовчу роботу Юлія Джима, підсушилася на тренувальних зборах. Візуально навіть помітно, що кілька кілограмів скинула Юлія Джима. І зараз демонструє дуже класну швидкість безпосередньо на трасі. Ну і потрохи вже стабілізує роботу на вогному рубежі. Тому що в Естерсунді були великі проблеми із цим. Але тут потрібно на два фактори звертати увагу. По-перше, незвичний темп, до якого потрібно Юлії Джиме також звикнути проходження дистанції. А по-друге, Естерсунський стадіон, а зокрема і вогневий рубіж, є дуже непередбачуваним, тому що там постійно дме вітерець. І навіть класним стрілкам важко зазвичай розібратися із поривами вітру безпосередньо на вогневому рубежі. Байба Бендіка із Латвії вийшла на трасу напередодні. Андрій Растергуєв з латвійської команди, нагадаю, потрапив до квіткової церемонії. Андрій Растергуєв фінішував 6-м, якраз змістивши нашого Сергія Семенова на 7-му позицію. Доротея Вірер, яка у попередньому сезоні мала хороші результати вже у грудні, у цьому сезоні відстає від своїх минулорічних показників, але зараз у загальному заліку перебуває на 9-й позиції. Про загальний залік також не будемо забувати, тому що, нагадаю, вже тут, на 3-му етапі, в нове місто на Мораві буде проведена перша гонка мас-старту. І лева частина учасників буде відбиратися якраз згідно з загальним заліком. У нас у чоловіків є хороші перспективи у Дмитра Підручного якраз через цю квоту пробитися. Ну і у Сергія Семенова через другу квоту найкращих учасників безпосереднього етапу. У жінок ситуація наступна. На даний момент найкраща серед українок – це Юлія Джима, яка йде 11-ю у загальному заліку, Олена Підручна – 19-та. І, в принципі, обидві українки, якщо все буде гаразд, якщо без форс-мажору негативного обійдеться, повинні пробуватися якраз через першу квоту до гонки мас-старту, яка, нагадаю, відбудеться вже в неділю. Надзвичайно видовищна дисципліна, де зібрані найкращі спортсменки світу. Ну і, звичайно, хотілося б побачити якомога більше українок. 7-й номер у Марти Узбю. Узбю демонструє хороші результати у цьому сезоні. Марти Узбю і у складі естафетної четвірки, і в особистих гонках демонструвала класні результати. І зараз недаремно Марти Узбю перебуває на 13-му місці. І, до речі, є найкращою серед норвежок, випереджаючи навіть Тіріл Егов. Але тут потрібно зауважити, що у Тіріл Егов було ушкодження, була травма ноги, а потім вона її також занедужила, підхопила простуду і підсумку пропустила. Ось, до речі, вболівальники повідомляють, що Кузьміна захворіла, і попри наявність її прізвища у стартовому протоколі, сьогодні на старт гонки вона не вийде. Дякую вболівальникам за оперативну інформацію. Нагадаю, що стартувати повинна була дворазова олімпійська чемпіонка під 30-м номером сьогодні. Юлія Джима на 5 секунд швидше є, ніж Франциска Гільдебранд. Франциска Гільдебранд є непоганим орієнтиром у плані функціональної підготовки. Франциска Гільдебранд, яка мала хороші результати як в естафетних гонках, так і в особистих дисциплінах. Але зараз, як бачимо, на першій контрольній позиції випереджає її Юлія Джима фактично на 5 секунд. Ірина Кривко йде
А третьою, поступаючись на позначці 0,9 кілометри, більше 10 секунд Юлії Джимі. Байба Бендіка програє вже 13 секунд українському метеориту. А Жустін Бреза, що не вийшла на трасу, Жустін Бреза, яка є особливим усієї молодої плеяди французьких біатлоністок, які наступають на п'яту вже Марі Дорен-Абер. Бреза, Емоніє, хороші результати також на етапах Кубка IBU демонструють молоді спортсменки і спортсмени із Франції. Зокрема, сьогодні Колін Варсен стала другою в індивідуальній гонці в Обертілахі на етапі Кубка IBU. А виграла цю індивідуальну гонку Каролін Горхлер із Німеччини. Третю стала Дар'я Віралайнен. На жаль, невдало виступили українки. Юлія Бергінець 44-та, 55-та Яна Пустовала, 62-га Марія Кручова і 77-ма Анна Ситник. Але приємна інформація із Гохфільсена, де Віталій Труш сьогодні виграв гонку переслідування. Виграв, до речі, у головного свого суперника, якщо брати юніорський кубок. Там Віталій Труш сперечається з росіяном Кирилом Стрільцовим. І сьогодні якраз Труш посів перше місце, а Стрільцов другу позицію. І Труш ще далі відірвався від свого супротивника. Антон Дудченко, до речі, був сьомим. Тарас Лисюк 16-й і Богдан Цимбал 40-ве місце посів. У чоловіків сьогодні в індивідуальній гонці на етапі Кубка IBU Обертілаху Антонін Гігана із Франції посів перше місце. Юрій Шопін із Росії став другим. І Флоріан Граф, який пропускає цей етап. Флоріан Граф, який поступився місцем Матіасу Бішлю. Зараз виступає на етапі Кубка IBU, і ми бачимо, що Граф демонструє там непоганий результат. У нас Володимир Симаков випав із основної команди, вже другий етап поспіль проводить на Кубку IBU. І Володимир Симаков у цій індивідуальній гонці посів шосте місце. Артем Тищенко став 43-м. Трошки застопорився прогрес Артема Тищенка, який нещодавно визнавався найкращим молодим спортсменом у світовому біатлоні, але вже другий сезон йде як мінімум період стагнації, якщо не говорити про регрес, на жаль, у результатах Артема Тищенка. Антон Мігда став 56-м, Олександр Мор'єв 68-м і Андрій Доценко 70-м. Ну, ось такі сьогодні поточні результати у виступах на юніорських етапах Кубка світу і на етапі Кубка IBU, відповідно, у Обертілаху. Франциска Гільдебранд перша приходить на вогновий рубіж. Франциска Гільдебранд, яка поступалася нашій Юлії Джимі і програвала достатньо багато, порядка 5 секунд на першому колі, суто за темпом проходження дистанції. На дальньому плані промайнула наша Юлія Джима. Я переконаний, що режисери нам продемонструють стрільбу Юлії Джима. Зараз закриває Франциска Гільдебранд 4-4, 5-5. Фактично усі в яблучко летять кулі, і Франциска Гільдебранд без очевидних проблем зараз йде на біатлон стадіона, тим часом стріляє Юлія Джима. На жаль, два промахи у Юлії Джими і за хорошої ходи 300 додаткових метрів дистанції. Це порядка 50 секунд відкинуть, на жаль, українку зараз назад. Ну, сьогодні потрібно стріляти 2-0 для того, щоб претендувати на п'єдестал пошани. Напередодні Мартен Фуркат міг собі дозволити один промах, враховуючи його неймовірну швидкість, враховуючи те, як він вміє безпосередньо на трасі реалізовувати свою перевагу і нівелювати ці проблеми, які були на вогновому рубежі. У будь-якому випадку потрібно буде боротися до кінця, тому що, нагадаю, попереду ще гонка переслідування і потрібно якомога вищі результати демонструвати тут. По-перше, ця гонка йде до заліку Кубка Націй, на відміну від персюду. А по-друге, це підґрунтя якраз якісного виступу вже у гонці переслідування. Вероніка Віткова у нас вирушила на трасу. І багатотисячна армія прихильників чеської команди привітала одну з головних надій цієї команди. Тим часом Доротея Вірер. На першому колі вона була другою за швидкістю, лише 4 секундами поступаючись нашій Юлії Джимі.
пощастило при виконанні четвертого пострілу. Пройшов такий габарит у Доротеї Вірер. І при цьому з нулем Доротея Вірер зараз йде першою після проходження вогнового рубежу. Доротея Вірер виграватиме у Франциски Гільдебранд. Виграватиме 11,7 секунди. Ну і Юлія Джима виграє порядка 55 секунд. На жаль, Юлія Джима зараз відкотилася назад у перелік аутсайдерів цієї гонки. Гірший результат лише в білоруській Ірини Кривко, яка також пішла на два штрафні кола. Зараз швиденько йдемо на 20 секунд реклами і повернемося в нове місто. Дивимось трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України «Для людей, як для себе». Володарка жовто-червоного бібу-лідера, як загального заліку, так і окремо взятої спринтерської дисципліни, Лаура Дельмар, що вона вийшла на трасу. Ну і слідом за нею з'являється Сюзан Данклі, яка потужно виглядає. Не лише у цьому сезоні, але й в попередніх. І якраз у спринтерській дисципліні вона може показати свій найкращий результат. Хороша швидкість зазвичай притамана Сюзан Данклі. І при цьому невелика кількість вогневих рубежів – це також одна зі складових ймовірного успіху Сюзан Данклі, який бракує поки що стабільності проходженні вогневих рубежів. Марти Олсбі, що вона закінчила роботу на першій стрільбі. Один промах у Марти Олсбі і 29 секунд програшу до Доротеї Вірер. Нагадаю, що італійка зараз на першій позиції. Гільдебранд йде другою і несподівано канадійка Ренсом на третій позиції, поступаючись 5 секундами Гільдебранд і програючи 17 секунд Доротеї Вірер. Наша Юлія Джима, нагадаю, 53 секунди програє Доротеї Віра. Жустін Браза. Жустін Браза, яка була найшвидшою на першому колі серед тих, хто перетнув вже контрольну позначку перед підходом до вогнового рубежу. Вона демонструвала кращу швидкість, ніж і Доротея Вірер, і Юлія Джима. І при цьому точно вистрілялася Жустін Браза. Браза матиме приблизно той самий час, що й Доротея Вірер. Тому що Вірер стріляла точніше, перепрошую за тавтологію, швидше стріляла Доротея Вірер. І як бачимо, Браза, попри кращу швидкість на першому колі, лише 0,2 секунди виграла у Доротеї Вірер. А за рахунок кращої швидкострільності італійка відіграла ті секунди, які програла безпосередньо на трасі на першому колі. А досвідчена польська спортсменка Магдалена Гвіздон зараз на першому вогневому рубежі. У неї швидкість була не найвища. Гвіздон була лише 7-ю, 23 секунди поступаючись. Ну, до того ж, штрафне коло спіймала зараз Магдалена Гвіздон. І вона буде далеко від лідерів. Ну, приблизно той самий час, що і Юлія Джима матиме. Надіжда Скардіно. Надіжда Скардіно неодноразово піднімалася на п'єдестал пошани в особистих гонках на етапах Кубка IBU. Є, до речі, проблеми із очима в Надіжді Скардіно. Кілька операцій вже перенесла Скардіно, але при цьому, до речі, Скардіно є одним із найстабільніших стрілків в жіночому біатлоні. Якщо подивитися на сухий осад, на статистику виступу Надіжді Скардіно за сезонами і, відповідно, коефіцієнт влучності, то Скардіно з року в рік демонструє одні з найкращих результатів. А поки що на п'ятій позиції Скардіно із нулем, але з програшем у 17 секунд від показника Жустін Браза. Ліза Гаузер! Ліза Гаузер, яка дуже додала у цьому сезоні в результатах. А разом з Сімоном Едером у нас здобула срібну нагороду у супермісті в Естерсунді. І в особистих гонках постійно Ліза Гаузер також поблизу подіуму. У квітковій церемонії вже була Ліза Гаузер у цьому сезоні. На даний момент на третій позиції Гаузер. 11 секунд програє Жустін Браза. Нагадаю, що француженка в свою чергу лише 0,2 виграє в Доротеї Вірер. Марі Дорена Бер, яка залишає за собою статус поки що лідера французької команди, хоча вже насідають і Браза, і Еменьє. На даний момент Дорена Бер поступається Браза. Поступається насамперед у швидкості проходження першого кола. 13 секунд програшу у Марі Дорен Абер у порівнянні із Жустін Браза. Нагадаю, що у нас Олена Підрушна вже вирушила. Вже давно на трасі, вона 9-й час на першому колі демонструє на повності 2 кілометри, 16 секунд програє Олена Підрушна. Зараз 15-й номер у Галини Вічнівської.
Вона була на вогневому рубежі, один промах у Галини Вішнєвської, 17 номер у Олени Підрушної. Тобто, ну, приблизно через 30-40 секунд повинна тут з'явитися Підрушна. Кайса Макарайн тим часом виходить на старт цієї гонки. Кайса Макарайнен, яка разом зі своєю співвітчизницею Марі Лауканен у поклюці була однією з найшвидших, поступаючись хіба що Селія Еманія. Ну ось Олена Підрушна прийшла на вогневий рубіж. Давайте подивимося на стрільбу українки і паралельно послідкуємо за стрільбою Франциски Гільдебран. На жаль, ніяк не вдається точно відстрілятися. Один промах також у Підрушної. Зверніть увагу, що постійно лягають українки на першу установку. Швидше за все, пристрілку якраз тут робили. Але поки що це не допомагає українській команді. Франциска Гільдебрант у свою чергу 2-0 має у своєму активі. Це серйозний орієнтир. І Юлія Джима зараз на підході до вогневого рубежу. Нагадаю, що в неї другий стартовий номер, але долала додаткові метри дистанції Юлія Джима. Тому відстала трошки за секундами. Ну, ось на дальньому плані вже прийшла наша Юлія Джима на вогневий рубіж. Ще один промах у Юлії Джима. На жаль, жоден вогневий рубіж поки що чисто не закінчився для української команди. Олена Підрушна, штрафне коло, вона закінчила роботу на ньому. 11-та позиція зараз в Олени Підрушної із 17 спортсменок, які вже подолали першу стрільбу. Вероніка Віткова з нулем зараз закінчує роботу на першому вогневому рубежі. І третя позиція у Вероніки Віткової. 7 секунд лише відставання у Вероніки Віткової від показника Жустін Бреза. І на другій позиції Доротея Віра, яка зараз на стійці працює. Вже є промах у Доротеї Віра. Зробила невеличку паузу, перевела подих, відклала другий постріл. Але потім забарабанила і 4 наступні коли Кулін надіслала у мішень. І таким чином Доротея Вірер зараз лише одне штрафне коло матиме у своєму пасиві. Юлія Джима. Звертаю вашу увагу на те, що після подолання трьох штрафних кіл поступається Франциски Гільдебран 46 секунд. Ну, якщо брати в середньому штрафне коло 22-25 секунд, то швидше є Юлія Джима десь на 20-25 секунд, ніж Франциска Гільдебран безпосередньо на трасі. І за такої швидкості додати ще стабільність у роботі на вогневому рубежі ціни б не було Юлії Джимі. Лаура Дельмайер тим часом точно відстріляться. А Лаура Дельмайер, яка на підході була другою, Дальмар зараз повинна перекрити показник Жустін Бреза. Вона випереджатиме свою суперницю і випереджатиме на 3,2 секунди. Сюзан Данклі одразу за спиною, нагадаю, у Лаури Дальмар. 22 номер у Дальмар, 23 у Сюзан Данклі. І, в принципі, співставні цифри були на першому колі за швидкістю. Також точно стріляє Сюзан Данклі. Данклі була п'ятою перед вогневим рубежем. Ну, вона програватиме Лаурі Дальмар, але програватиме небагато і приблизно з одним часом із Жустін Бреза. Йтиме на друге коло. Виграє у Жустін Бреза 0,8 секунди. І друге місце зараз посідає Сюзан Данклі на даний момент. Ось так, були лідерами Бреза і Вірер, але до пори до часу, як прийшла золота група претенденток на високі місця, Дальмайер і Сюзан Данклі. Лена Хекі, яка так само, як і Ліза Гаузер, приємно дивує у цьому сезоні високими результатами, але зараз вона розстрілює надії своїх болівальників, побачите себе сьогодні високо, тому що одразу три промахи зараз у пасиві у Лени Хекі. Тим часом Жустін Бреза на вогневому рубежі. Вже один промах є у пасиві Жустін Бреза. Два промахи. Дуже багато, враховуючи, що Доротея Вірер і Франциска Гільдебран з меншими проблемами відстрілялися. У Вірер один промах,
У Гільдебранд взагалі нуль. Але сьогодні, до речі, Гільдебранд є повільною на трасі, тому що вона навіть з нулем програвала Вірер 5,5 секунд. При цьому Вірер, нагадаю, пішла на штрафне коло, на відміну від Франциски Гільдебранд. Юлія Джима на даний момент третьою йде, лише 4 спортсменки подолали другий вогновий рубіж. Тея Григорін, досвідчена словенська спортсменка, яка, якщо не зраджує мені пам'ять, була олімпійською призеркою у Ванкувері 2010 року. Ну ось, не пам'ятаю, чи Олімпійські ігри, чи Чемпіонат світу. Вона стала призеркою, зараз перевірю цю інформацію, здається, у Ванкувері була призеркою. І після цього Тея Григорін, точно пам'ятаю її інтерв'ю, вона сказала, що своє завдання, яке було поставлене перед нею, вона вже виконала. І усі інші гонки, в яких братиме участь, розглядатиме як своєрідний і бонус безпосередньо до своєї кар'єри. Надіжда Скардіно тим часом на другому вогновому рубежі. Нагадаю, що Скардіно була серед лідерів. Ну, стрільба Скардіно є також показником, що сьогодні не все гаразд із вітром безпосередньо на трасі, тому що зазвичай Надіжда Скардіно набагато точніше стріляє. Але зараз їй не вдалося закрити дві мішені і додаткові 300 метрів дистанції на неї очікують. А в Сочі в гонці переслідування Тея Григорін була третьою на Олімпійських іграх. Ну і також була срібна нагорода в П'єнчангу в індивідуальній гонці на 15 кілометрів. І у мас-старті четверте місце в Сочі посіла Тея Григорін. Якраз після цих гонок сказала Григорін, що все, що буде після цього, розглядатиме як бонус. Нагадаю, що вже вікова спортсменка, 36 років Тея Григорін, але відзначу, що продовжує вона виступати і виступає на найвищому рівні. Кайса Макарайн тим часом приходить на вогновий рубіж. Кайса Макарайн, яка демонструвала одну з найкращих швидкостей на першому колі. Один промах у Кайса Макарайнен. Зараз дочекаємося її результату. Вона на першому колі була абсолютно найкращою. Але зараз додаткові 150 метрів дистанції відкинуть її, звичайно ж, назад. Франциска Гільдебранд з двома нулями фінішує першою, але це халіф на час, тому що є за спиною і вже найближчому, так би мовити, майбутньому спортсменки, які повинні прикрити її досягнення. Салія Амоні, одна з найшвидших спортсменок, зараз також вже з промахом у своєму пасиві. На одне штрафне коло йде Салія Амоні, але в неї дуже класна швидкість. Я не здивуюся, якщо Амоні навіть із штрафним колом буде достатньо високо. Кайса Макарайн, що вона закінчила роботу на штрафному колі, в неї 15-й результат на даний момент. Ну і йдемо на 20 секунд реклами, повернемося в нове місто через 20 секунд. Ну і одразу давайте повернемося на стрільбу Олени Підрушної. Олена Підрушна зараз на вогновому рубежі. Олена Підрушна, на жаль, два промахи має у своєму пасиві. Не вдалося і залишаємося тут, тому що Юлія Журавок, ні, Ірина Варнець прийшла на перший вогновий рубіж. Також на першій установці працюватиме зараз українська спортсменка. Юлія Журавок зараз на першому полі. Ну, нарешті таки вдалося закрити усі 5 мішеней. Перший український спортсменці сьогодні Ірина Варнець зуміла відзначитися в позитивному плані. І зараз почекаємо на її результат. Тим часом Вероніка Віткова один промах мала у стрільбі стоячи. І паралельно ще не відстріляла Габріела Коукалова. Коукалова з нулем йде з вогнового рубежу. У нас у Ірини Варнець 19-й результат. Ногами поки що поступається дуже багато Ірина Варнець. 29 секунд, програючи Лаурі Дальмар, але за рахунок
хорошу роботу на вогневому рубежі можна певною мірою це нівелювати. І тим часом Лаура Дальмар вже на стрільбі стоячи. Розв'язка цієї гонки, можливо. Схибила двічі Лаура Дальмар. Ось відверто кажучи, не прийнято радіти чужим невдачам. Але зараз з таким неприхованим оптимізмом зустріли вболівальники на стадіоні в Нове місто результат стрільби Лаура Дальмар. Я ж нагадаю вам, що дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. У нас Олена Підрушна після другого вогневого рубежу на 16-й позиції, на жаль, серед аутсайдерів. Випереджає лише Бендіку, Іган і Фроліну. Трьох спортсменок, які мають гірші показники, ніж Олена Підрушна. Нагадаю, що три промахи у Підрушної, три промахи також у Юлії Джими. З нулем йде Ірина Варниця, але з невисокої швидкості, на жаль. Юлія Журавок зараз у нас на трасі. Юлія Журавок на першому колі, а тим часом Сюзан Данклі відбарабанила і стійку. 2-0 у Сюзан Данклі. І Сюзан Данклі зараз стане лідером цієї гонки, випереджатиме солідно Доротею Вірер, виграватиме порядка 20 секунд Сюзан Данклі. 20,1 секунду виграє Данклі, і хороші перспективи щодо боротьби сьогодні за найвищі місця. Не лише за п'єдестал пошани, а насправді на найвищі місця, тому що Лаура Дальмар після подолання двох штрафних кіл зараз 31 секунду програє Данклі. І Дальмар боротиметься з Браза, Гільдебранд і Вірер. Браза щойно фінішувала. Браза фінішувала, ну, на даний момент першою, звичайно ж. Але за спиною головній суперниці Жустін Браза. Наша Юлія Журавок на позначці 2 кілометри, 43-й результат продемонструвала. 39 секунд програє Юлія Журавок. Ну, в принципі, Юлія Журавок спеціалізується у нас насамперед по індивідуальній гонці, тому що швидкість не є її головною чеснотою. На жаль, ніяк не може додати у цьому аспекті Юлія Журавок. Але будемо сподіватися, що вдасться українці пробитися сьогодні до очкової зони. Це дуже важливо. Ну і для самої молодої спортсменки із огляду на очки в Кубок націй української команди, де українка сперечається, нагадаю, за збереження своєї квоти. І бронзова естафетна гонка у Поклюці нам дуже в цьому допомогла. Юлія Джима вже фінішувала, зараз на 9-й позиції з 10 спортсменок, на 6-й позиції з 10 спортсменок, що вже закінчили цю гонку. Юлія Джима, у якої хороша швидкість, але, на жаль, нагадаю, виникли проблеми. Проходження вогневих рубежів, одразу три промахи, і це дуже багато. Бачимо таблицю після першого вогневого рубежу, але вона не надто актуальна для нас, тому що вже велика кількість спортсменок подолала і другий вогневий рубіж. Тим часом Габріела Ковкалова на другому колі. Ковкалова, яка виграє в Дальмар 13 секунд. І Юлія Журавок зараз на вогневому рубежі. Подивимося на стрільбу молодої українки. Давайте переведемо свій погляд на роботу Юлії Журавок на вогневому рубежі, якщо є така змога. Ліза Гаузер четвертою фінішувала, в неї один промах і не найкраща швидкість. На жаль, не показала нам стрільбу Юлії Журавок, але приємна інформація, що з нулем відпрацювала Журавок на вогневому рубежі. Марі Дорена-Бер, третє місце. 15 секунд програла Марі Дорена-Бер у фінішному створі своїй співвітчизниці Жустін Браза. На другій позиції Доротея Вірер на даний момент. Гільдебранд четверта, п'ята Гаузер, шоста Узбів. Українка Юлія Джима наразі на 8-й позиції. Юлія Журавок піднялася завдяки нулю. Піднялася на 28-й місце і 44 секунди зараз програє українська спортсменка. Люсі Харватова, ще одна чешка. Швидка чеська біатлоністка, але з перманентними проблемами на вогневому рубежі. Як бачимо, два постріла і два в молоко вже у Люсі Харватової. І найбільш проблемним є етапом, до речі, у естафетній гонці якраз
етап, на який біжить Люсі Харватова, тому що вже неодноразово вона ходила на штрафні кола. А зараз в особистій гонці на два штрафні кола завітала Люсі Харватова і Кайса Макарайнен. У нас на вогневому рубежі. А один плюс один. Ось така стабільність у Кайса Макарайнен сьогодні безпосередньо на стрільбі, але при цьому непогана швидкість, яка дає їй можливість навіть за десятку найсильніших конкурувати. Тим часом Габріела Коукала у нас на другому колі найшвидша, але вона ще не підійшла до стрільби стоячи. Тіріл Егов зараз демонструє найкращий час на першому колі. 50-й номер у Тіріл Егов. Вона пропустила попередній етап, тому що, нагадаю, була застужена. І зараз на Познанці 2 кілометри вона була найшвидшою. Перед вогневим рубежем вже програвала Кайса Макарайнен. Але при цьому, нагадаю, Макарайнен мала коло штрафу у пасиві. Той самий показник, що й в Макарайнен у Селія Еманьє, яка на ще одне штрафне коло зараз завітає. Макарайнен, до речі, закінчила роботу на штрафному колі. Зараз сьоме місце на даний момент посідає. 35 секунд поступаючи Сюзан Данклі, але там дуже висока щільність у результатах. Вероніка Віткова приходить фактично водночас із нашою Оленою Підрушною. Це означає, що фактично хвилину виграватиме Вероніка Віткова від результату Олени Підрушної. Підрушна 15-та, ні, 14-та, Олена Підрушна, а Вероніка Віткова 5-й результат показала в сьогоднішній гонці. Габріела Коукалова, яка може сперечатися із Сюзан Данклі, якщо відпрацює чисто на останньому вогневому рубежі. Чуєте, яка неприродня тиша зараз стоїть на стадіоні. Але навіть вона не допомогла Габріелі Коукалові закрити першу мішень. Два промахи. Трохи заколбасила Габріела Коукалова. І в підсумку, як бачимо, пішла на три штрафні кола. Юлія Журавок і Ірина Варненець. Вона точно відстрілялася, нагадали режисери, дякую. Ірина Варненець відпрацювала вже на другому вогневому рубежі. І зараз подивимося на її показник. 2-0 сьогодні в Ірини Варненець. В принципі, це звична справа, але подивимося, на що вона зможе претендувати. Лаура Дельмар неймовірно просто таки провела останнє коло. Лаура Дельмар відіграла відставання від Жустін Браза. Відіграла і в Доротеї Вірер. І Лаура Дельмар зараз очолює, але не надовго, тому що Сюзан Данклі одразу приходить за її спиною. І Сюзан Данклі випереджає Лауру Дельмар на 11 секунд. Але відзначу, що після другого вогневого рубежу Сюзан Данклі вигравала 30 секунд у Лаури Дельмар. Тобто чистим ходом Дальмар відіграла 20 секунд безпосередньо на останньому колі. У Дальмар сьогодні два промахи на вогновому рубежі. У Данклі нуль. Але якраз завдяки цьому нулю Сюзан Данклі є одним з головних претендентів на високий результат. У нас Тіріл Егов класно йшла на першому колі. Але при цьому напомилялося достатньо. І Тіріл Егов зараз відскочила аж на 26-те місце. Ірина Варнець на 12-й позиції після другого вогневого рубежу. Захопився я зараз фінішем Лаура Дельмайер і Сюзан Данклі. З невеличким запізненням назвав результат Ірини Варнець. 2-0, нагадаю, у Ірини Варнець. 12-та позиція. Ну, Ірина Варнець на даний момент чимось нагадує Віталія Кільчицького, який напередодні також 2-0 мав у своєму активі, але на кожному колі відкочувався трошки за результатами, тому що ще не вистачає функціональних кондицій. Ірина Варнець, я думаю, що сьогодні повинна за двадцятку сильніших боротися. І якщо вдасться втриматися у двадцятці найсильніших Ірині Варнець, це буде дуже і дуже пристойний показник. Враховуючи усі функціональні, скажу так, реалії. Анаїс Бескон. Анаїс Бескон також 2-0 має у своєму активі. Йде по показнику Доротеї Вірер. Повинна випередити зараз італійкою. У нас буде цікава заруба на останньому колі між Анаїс Бескон, Лаурою Дельмайер і Доротеєю Вірер. Заочна така заруба, тому що Бескон знатиме результати
Дальмар, Браза і Віра. Плюс Марія Дорена Бер зараз на п'ятій позиції йде. У нас сьогодні кучно і високо виступають француженки. Трошки відклеїлися від цієї групи Селія Еманьє, в якої, нагадаю, було два промахи. І Селія Еманьє після другого вогнового рубежу зараз на 15-й позиції. В принципі, неподалік, але кучність результатів її співвітчизниць є ще кращою і вищі позиції набагато займає. Ханна Ебер із Швеції зараз на ваших екранах. І паралельно Пауліна Фіалко із Словаччини стріляє. А тут, нагадаю, неподалік зараз повинна з'явитися і Юлія Журавок. У Пауліни Фіалкової 42-й номер, у Юлії Журавок 43-й номер. Тому приблизно через 30 секунд, я думаю, ми побачимо Юлію Журавок. Стартувала Анастасія Меркушина, наша бронзова ластівка, яка здивувала усіх у позитивному плані, прибувши з етапу Кубка IBU, де вона виграла золото. Як на мене, ідеально провела свій етап у естафетній гонці. Я розумію, як колошматило перед стартом цієї гонки Анастасію Меркушину, яке психологічне навантаження в момент, коли команда змагалася за п'єдестал пошани на останньому етапі, коли суперницями були Дальмаєр, Коукалова, Марі Дорена Бер. І в цій групі не заметушилося, відпрацювала у своєму темпі. І навіть згадайте, як з'їдала відставання від Марі Дорена Бер і Лаури Дальмаєр вже на останньому колі. Пригадувала перипетії свого етапу Анастасія Меркушина, сказала, що відверто кажучи, перехвилювалася десь, але найголовніше, вдалося впоратися із нервами і зуміла втілити свій потенціал безпосередньо на трасі. Юлія Журавок у нас на вогневому рубежі. Давайте подивимося на стрільбу українки. Безпосередньо зараз на стрільбі, що вона є. Ну, поки що неправильні титри нам демонструють, тому що Юлія Журавок тільки-но розпочала свою стрільбу. Тому не звертайте свою увагу на титри «Журавок» і «Вармес». Я тоді в онлайн-режимі буду вас інформувати. Тут проблеми у режисерів трансляції з нового міста виникли. На жаль, один промах у Юлії Журавок. І вона пішла на штрафне коло. Зараз подивимося, на якому місці вийде з нього. Кася Макарайн тим часом фінішувала. Просто неймовірна Кася. Кася, яка сьогодні достатньо напомилялася на вогневих рубежах. Але при цьому виграла 0,2 секунди у Жустін Браза на останньому колі, випередивши буквально на мить Жустін Браза у боротьбі за поточний п'єдестал пошани. Але не будемо забувати ще про Анаїс Бескон, яка на трасі, яка зараз у групі лідерів перебуває. Вона випереджала Кайса Макаран і Жустін Браза після останнього вогневого рубежу. До речі, тут несподівано затисалася Тетяна Акімова. Росіянка, яка після другого вогневого рубежу зараз на другій позиції і програє лише 1,5 секунди Сюзан Данклі. Ось це справжня несподіванка Тетяна Акімова, яка зараз йде на другій позиції. У нас Юлія Журавок закінчила роботу на штрафному колі. Хвилину 20 секунд вона програє і 30-те поточне місце у Юлії Журавок. Ну і сьогодні таке приземлене завдання щодо боротьби за очкову зону вимальовується для молодої української спортсменки. Ірина Варнець щойно перед вами промайнула на передньому плані. Ірина Варнець, яка наближається до фінішу цієї гонки. Так само, як і Габріела Коукалова, яку спіймали на дальньому плані. Володарка, нагадаю, великого кришталевого глобусу. І поруч з нею Тетяна Акімова. Тетяна Акімова, нагадаю, йшла другою. Після останнього вогнового рубежу зараз ведуть її по показнику Сюзан Данклі. До контрольної позначки вона підходить. 1,5 секунди програвала, зараз 3,2 секунди виграє Тетяна Акімова. І це може бути серйозна несподіванка на кшталт перемоги Екатерини Юрлової 2 роки тому на чемпіонаті світу в індивідуальній гонці. Вперше сьогодні режисери спіймали Тетяну Акімову в епіцентр своєї уваги. І для них також було несподіваним перше поточне місце Тетяни Акімової буквально за кілька сотень метрів до закінчення цієї гонки. Данклі, нагадаю, здала в порівнянні з результатами Дальмаєр, Макарайнен. Ну і зараз Тетяна Акімова вже знаходиться перед фінішним створом. Тетяна Акімова приходить на останні 100 метрів дистанції. Нагадаю,
3 секунди вона вигравала, йде по показнику Сюзан Данклі. І, схоже, Тетяна Акимова сьогодні виграє, принаймні, Сюзан Данклі. 5 секунд привезла Тетяна Акимова вже у фінішному стулку. Сюзан Данклі випередила Габріелу Коукалу на останньому колі, вигравши таким чином більше 30 секунд, тому що 36-й номер був у Коукалу і 37-й у Тетяни Акимової. Я собі уявляю, які зараз точитимуться дискусії, особливо у світлі останньої інформації з доповіді Макларена, незалежного експерта ВАДи, щодо перманентної проблеми з допінгом у російському спорті. Тетяна Акимова перше місце. Там антирекордна серія жіночої російської команди складалася вже, здається, із 15 гонок. Но сьогодні в будь-якому випадку вона повинна перерватися. Питання лише, на якому місці фінішує Акимова, тому що навряд чи одразу три спортсменки зуміють випередити росіянку, задля того, щоб змістити її з п'єдесталу пошани. Але можна лише уявити, наскільки масовими будуть дискусії і, відповідно, натяки з посиланнями на доповідь Макларена. Анаїс Баскон таки не витримала чемпіонського темпу на останньому колі. Анаїс Баскон, яка фінішувала лише сьомою. До речі, Ірина Варнець також вже фінішувала. 15-й результат в Ірини Варнець. Дуже пристойно, в принципі, як для Ірини Варнець, враховуючи її поточний функціональний стан. Як би там не було, потрібно відштовхуватися від реалій, потрібно відштовхуватися від того статусу кво, який ми маємо на даний момент. Анастасія Маркушина у нас на першому вогневому рубежі. Давайте подивимося на стрільбу Анастасії Маркушиної. Але, на жаль, як підказують мені режисери, там підвисли титри на нашій додатковій камері, і ті самі титри стоять, які були під час попередніх включень, тому немає сенсу зараз перемикатися. Я в онлайн-режимі вам скажу результат Анастасії Маркушиної. Результат – один промах у Анастасії Маркушиної. На жаль, схибла при виконанні останнього пострілу Настя, і зараз дочекаємося її результату. Міріам Гьоснер з двома промахами йде з вогневого рубежу, її швидкість на першому колі була 12-ю. Анастасія Маркушина в такому поміркованому темпі розпочала цю гонку. Вона 36 секунд програвала на першому колі лідера. Це достатньо багато. 56-та позиція була у Анастасії Маркушиної. А зараз 52-е місце вже після закінчення роботи на вогневому рубежі. І фактично хвилину Анастасія Маркушина програє Габріелі Коукалою, яка була лідером після першого вогневого рубежу. Нагадаю, що у нас зараз Юлія Журавок на останньому колі перебуває. Анастасію Маркушину щойно ми відправили на друге коло. І Яна Бондар, 90-й стартовий номер. Зараз Яна Бондар на першому колі. Подивлюся зараз на результати останній із українок, яка бере участь в сьогоднішній гонці. Яна Бондар тільки не виходить на старт. Щойно стартувала у нас Ніколаєсен, норвезька спортсменка з 89-м номером. Яна Бондар слідом за нею через 30 секунд вийде зараз на трасу. Кадрі Лехтла із Естонії. Два промахи в балтійської спортсменки. І зараз 300 метрів дистанції чекають на неї. Сюзан Данклі демонструють нам результати після другого вогневого рубежу. Вигравала 1,5 секунди у Тетяни Акимової, але Акимова у кращому темпі пройшла якраз останнє коло. І Тетяна Акимова зараз може стати головною сенсацією цієї гонки. До речі, підготували нам нарізку із не Акимовою, а Сюзан Данклі. Тому що нагадаю, що побачили режисери з «Нове місто» Тетяну Акимову по суті, лише на останньому колі, коли стало зрозумілим, що вона претендує на високі місця. Найкращий результат до цього у Тетяни Акимової – 12-те місце
в індивідуальній гонці в Естерсунді на першому етапі, і 12-те місце в неї було рік тому у Ханты-Мансийську у спринтерській гонці. Сьогодні повинна вперше в цій кар'єрі стрибнути на п'єдестал пошани. А питання лише у тому, на яке місце підніметься Тетяна Акімова. Меган Тенді з Канади на першому вогневому рубежі. Один промах у Меган Тенді. Юлія Журавок щойно фінішувала, а у Юлії Журавок 35-й результат. Найкраща серед українок, нагадаю, на даний момент це Ірина Варванець, у якої сьогодні 2-0 і 15-та підсумкова позиція. Але знову ж таки повторимося, що на даний момент. Юлія Джима з трьома промахами на цей момент йде 24-ю. Олена Підрушина також з трьома промахами 32-ю і 35-ю. Йде Юлія Журавок вже у фінішному протоколі. Тобто усі четверо спортсменок, що фінішували у очковій зоні, але щодо Підрушної і Журавок, тут є невеличка пересторога, тому що чимало спортсменок, які можуть сьогодні претендувати на високі місця, принаймні у другому, третьому десятку, і змагатися відповідно за залікові очки. Зокрема, і Франциска Пройс. Пройс, яка йде наприкінці першого десятку. Франциска Пройс, яка зараз на восьмій позиції, демонструє однакові результати із Габріелою Коукаловою. За 500 метрів до фінішу. Люсі Харватова щойно фінішувала. 41-ша позиція у Люсі Харватової. Дивлюся на результати чеських спортсменок сьогодні. Вони не потішили своїх вболівальників. Лише 10-ю стала Коукалова, Вероніка Віткова 12-ю і Пускарчикова 17-те місце. Ну, щодо кучності, то непогано, але щодо висоти, піку результатів, то можна було б очікувати і краще. Тиріл Егов, яка була однією з найшвидших на першому колі, фінішувала у підсумку 11-ю на даний момент, 37 секунд програвши Тетяні Акімовій. Франциска Пройс вже у фінішному стулку. І Пройс виграє в Дорена Бар, посідаючи одноосібне восьме місце. Програла вона на ЄС Баскон порядка 6 секунд, але при цьому виграла 3 секунди у Марії Дорена Бар. Це вже фінішний протокол. Тетяна Акімова, Сюзан Данклі і Лаура Дельмайер. Так виглядає трійка найкращих. Лаура Дельмайер випереджає головних своїх суперниць зараз в боротьбі за великий кришталевий глобус. Найближчою є Кайся Макарайнен як у цій гонці, так і в загальному заліку. Нагадаю, що перевага Дальмар зараз складає 69 очок від Кайса Макарайнен. А Жустін Бреза, до речі, йде третьою у загальному заліку на даний момент. Бреза сьогодні посіла 5-те місце. Тобто, як бачимо, так само кучно, як в загальному заліку, так і кучно сьогодні розташувалися Дальмар, Макарен і Бреза, і в тій самій послідовності. А Дорена Бере, яка йде четвертою у загальному заліку, трохи далі, а вона сьогодні на поточній 9-й позиції. Анаїс Шевальє. Шевальє точно відстрілялося. 2-0 у активі Анаїс Шевальє. І Шевальє може поборотися із Акімою, із Данклі. Оце вам буде несподіванка. Ось тобі, бабусю, і Юрій в день. Йде перша Анаїс Шевальє на останнє коло. Півтори секунди виграючи у Сюзан Данклі. Але тут насамперед потрібно відштовхуватися від показника Тетяни Акімової, яка 3 секунди програє Анаїс Шевальє. Чому від показника росіянки? Тому що саме росіянка була найшвидшою в цій групі лідерів на останньому колі, і вона зуміла випередити Сюзан Данклі. Селіна Гаспарін приходить 22-ю. У нас Ірина Варвець вже на 17-й позиції на даний момент. Юлія Журавок 39-та. Юлія Журавок, на жаль, близька до того, щоб вилетіти із очкової зони.
Аїта Гаспарін. Сестрички Гаспарін, які складають кістяк швейцарської команди. І плюс дуже амбіційна спортсменка Лена Хекі входить до складу цієї команди. Лена Хекі, яка у цьому сезоні демонструє навіть кращі результати, ніж лідер цієї збірної Саліна Гаспарін, яку щойно ми бачили на своїх екранах вже у фінішному стулку. А тим часом на дальньому плані у нас прийшла Анастасія Маркушина. І подивимося за стрільбою стоячи Насті Маркушиної. На жаль, один промах у Насті Маркушиної. Один плюс один її сьогоднішні показники у роботі на вогневому рубежі. Мір'ям Гьоснер у нас прийшла також на стрільбу. Яна Бондар на першому колі зараз перебуває. Яна Бондар на позиції 2 кілометри демонструвала 31-й результат. 22,5 секунди поступаючи з лідером. Мір'ям Гьоснер, два промахи. Ось у Анастасії Маркушиної 1 плюс 1, у Мір'ям Гьоснер 2 плюс 2, але це не та стабільність, до якої потрібно прагнути, якою потрібно хизуватися. А зараз Яна Бондар на підході до вогневого рубежу. Будемо уважними, щоб не прогавити стрільбу останньої українки, яка зараз прийде на перший вогневий рубіж. Ось і Яна Бондар на ваших екранах. Приємно, що режисери трансляції з «Нове місто» беруть крупним планом якраз українку, яка також лягає на першу установку, де пристрілювалися наші дівчата, схоже, перед цією гонкою. Ай-яй, не пройшов габарит при виконанні останнього пострілу. Розчарована була Яна Бондар після цього останнього пострілу, який дуже часто фахівці називають психологічним, тому що тут якраз вже психологія починає даватися в знаки, ну і досвід багато в чому. Вміння впоратися із хвилюванням, вміння вдало відпрацювати при виконанні ось цього останнього пострілу. А Наїз Шевале за кілометр і 200 метрів втримує перевагу, але вже над Тетяною Акімовою. Але якщо дивитися на градацію цифр, то вона на користь росіянки, тому що Акімова програвала порядка 3 секунд. Після останнього вогневого рубежу зараз вже менше 2 секунд програє Тетяна Акімова. Чекаємо на результат Яни Бондар. 57-й результат після першого вогневого рубежу. Ну, Бондар сьогодні завдання війти до очкової зони. Це завдання максимум, а завдання мінімум – потрапити до гонки переслідування. Світлана Слєпцова, яка, до речі, вийшла на трасу слідом за Яною Бондар, зараз покращила результат українки. 55-те місце у Слєпцової і, відповідно, 58-й результат вже у Яни Бондар. Деніс Герман. Цією спортсменкою потрібно кілька слів про неї сказати. Тому що вона нещодавно у світовому біатлоні, лише у цьому сезоні приєдналася до німецької команди і продемонструвала, до речі, непогані результати у Поклюці. По-перше, вона була в золотій естафетній четвірці. Здається, була. А по-друге, в особистих гонках Деніс Герман 18 і 21 місце відповідно посіла. Ні, там не Герман, там Гаммершміт виступала. Марен Гаммершміт, яка, до речі, є у складі команди на цьому етапі, але Гаммершміт поки що вважається запасною і в особистих гонках не бере участі Марен Гаммершміт. А на іншій валі за 500 метрів вже 2,5 секунди поступається Тетяні Акімовій, яка просто пролетіла
останні кілометри цієї дистанції, останні 2,5 кілометри. І відіграла ось Сюзан Данклі, відіграє зараз і в Анаїс Шевальє. Шевальє сьогодні йде на п'єдестал пошани, але питання у тому, на якій позиції вона буде. В принципі, тут невеличкий гандикап мала Акімова на Данклі, лише 5 секунд, поки що у цьому коридорі йде. Анаїс Шевальє, претендуючи на срібну позицію, але може втратити і срібло, і може лише бронзу здобути сьогодні. З Тетяною Акімовою, схоже, важко буде конкурувати. Вже зараз, як бачимо, Анаїс Шевальє за 50 метрів до фінішу поступається Акімовою. І, схоже, програє вона також і Сюзан Данклі. Хоча ні, виграє. Виграє 0,8 секунди у Сюзан Данклі. І, швидше за все, посідає друге місце сьогоднішньої гонки. Не бували успіх Анаїс Шевальє. Сьогодні дуже непередбачувана ця гонка. Вистріла в прямому переносному значенні у нас Тетяна Акімова, яка не просто оновлює свій персонал бест, який до цього складався із 12-го місця в Естерсунді і 12-го місця у Ханты-Мансийську наприкінці попереднього сезону. А Анаїс Шевальє до цього свій персонал бест мала в Конті-Алахті у гонці переслідування, коли стала 8-ю. В далекому 2014 році. У попередньому сезоні була 11-ю в Ангольс Антерсельві, також у Персюті. І це найкращий показник в останньому сезоні для цієї французької спортсменки. Я, до речі, відзначу кучність результатів французинок сьогодні. 4 спортсменки у десятці найсильніших і Селія Еменіє на 11-му місці. Тобто 5 спортсменок у топ-11. Це просто неймовірний результат. У нас напередодні 4 спортсменів було у 30-ці найсильніших. І це серйозний здобуток, як для української команди. Особливо, як для чоловічої української команди, яка, об'єктивно кажучи, є трошки слабша за жіночу. Але сьогодні француженки просто приємно дивують своїх вболівальників. Ну і те саме можна сказати про Тетяну Акімову, яка, по-перше, перервала невдалу серію для жіночої російської команди, на яку було чимало нарікань. І протягом попередніх 2-3 сезонів, після того, як пішли лідери команди, після того, як закінчила кар'єру Ольга Зайцева, безсумнівний лідер, напевне, останнього десятиріччя у жіночому російському біатлоні. Ну, зараз ті спортсменки, які ще рік тому виступали на етапах Кубка IBU, підтягнулися. І Тетяна Акімова сьогодні продемонструвала неймовірний темп, особливо на останньому колі, де вже майоріла перед нею нагорода. Питання у тому, якого гатунку вона повинна була бути. Акімова вирішила, що золото, і швидкість, функціональна підготовка допомогли їй переплавити якраз гатунок медалі в золотий відлив. Шевальє на даний момент друга, третя Сюзан Данклі. Ну, Данклі єдина спортсменка, напевно, яку реально можна було побачити серед когорти учасниць боротьби за найвищі місця в сьогоднішній гонці. Дві інші – це несподіванки. Тетяна Акімова – це супернесподіванка, а Шевальє, в принципі, також можна вважати відносною несподіванкою, тому що Шевальє ніколи так високо не застрибувала. Ну і Сюзан Данклі – єдина спортсменка сьогодні серед тих, хто буде на п'єдесталі пошани, яка вже піднімалась, власне, на подіум у Преск-Айлі. У попередньому сезоні вона була другою у спринтерській гонці і третьою стала на етапі Кубка світу у Голмен-Колні у спринті в 2014 році. Тобто це третій п'єдестал пошани для Сюзан Данклі, якщо не станеться якоїсь несподіванки наприкінці цієї гонки, якщо не станеться якось ще форс-мажору. Хоча, як бачимо, несподіванки у нас є, і мені постійно у цьому контексті пригадується Екатерина Юрлова, яка в індивідуальній гонці на чемпіонаті світу 2 роки тому, маючи пізній стартовий номер, здається, 95-ї тоді стартувала Екатерина Юрлова, але в підсумку стала чемпіонкою світу. До речі, Юрлова зараз, нагадаю, народила дитину і розпочала підготовку
до повернення до основної команди. В принципі, за біатлонними мірками ще має достатньо резерву в плані віку, в плані досвіду Екатерина Юрла, який вже за 30, але при цьому почуває в собі сили не лише повернутися, але й позмагатися за місце вже в олімпійській команді з прицілом на Пьончанг 2018 року. Тим часом у нас на дальньому плані прийшла на вогневий рубіж Яна Бондар. І давайте подивимося на стрільбу Яни Бондар. Але знову ж таки підказує, що там є проблеми із титрами у режисерів із «Нове місто». Тому вже в онлайн-режимі будемо стежити за стрільбою Яни Бондар. Ось зараз переволять центральний, так би мовити, телевізійний погляд. Ну, нарешті вдалося Яні. Стріляться на нулі, 1 плюс 0, як для Яни Бондар, це дуже хороший показник у роботі на вогневому рубежі. І Яна Бондар сьогодні може змагатися не лише за очкову зону, але й цілком імовірно за місце у тридцятці. Зараз Яна Бондар десь буде на початку четвертого десятку. Селіні Гаспарін, вона не поступилася. Однакові результати Селіною Гаспарін показала Яна Бондар. 30-й результат, хвилину і 2 секунди. Були нарікання з боку вболівальників, що Яна Бондар втратила в швидкості у попередньому сезоні і при цьому не особливо додала у якості стрільби. Але зараз тренери намагаються збалансувати все це і вже у цьому сезоні чекають на хороші результати, на збалансовані хороші результати як у стрільбі, так і в плані швидкості проходження дистанції. Зараз на 3 хвилини підемо на рекламу і повернемося безпосередньо в нове місто. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України. Для людей, як для себе. У нас добігає до закінчення спринтерська гонка у жінок, яка вийшла супер несподіваною. На даний момент Тетяна Акімова очолює список найкращих цієї гонки. Анаїс Шевальє на другій позиції перебуває, Сюзан Данклі на третьому місці. Я думаю, що усі прогнозисти навряд чи бачили, ну як мінімум, Акімову і Шевальє серед учасників не достало пошани. Щодо Сюзан Данклі були подібні прогнози, але Сюзан Данклі, нагадаю, також лише втретє піднімається на п'єдестал пошани. Натомість визнані фаворити Дальмайер, Макаран, Браза, Вірар, Бескон, Прось, Дорена Берко, Укалова, Егов, Гільдебранд за спиною у вище згаданої трійці. От, речі, відзначу, що сьогодні усі три спортсменки, які на даний момент йдуть у трійці найкращих, зуміли 2-0 показати на вогневому рубежі. І це зайве підтвердження, наскільки важливо стріляти в нуль. Останнім часом чимало, до речі, дискутується на рівні фахівців, на рівні навіть, наскільки я знаю, Міжнародного союзу біатлоністів щодо тієї пропозиції, яку висловили експерти норвезького телевізійного каналу NRK. Так ось, їхня пропозиція зводилася до того, щоб зменшити діаметр мішені на 1 сантиметр у стрільбі лежачи і на 2 сантиметри у стрільбі стоячи. Тому що велика кількість спортсменів стріляють в нулі і таким чином безпосередньо лижна хода бере своє. І хто краще підготовлений в функціональному плані, той зазвичай і виграє. Ну і як приклад приводили Мартена Фуркада, який зараз не знає собі рівних. Мартена Фуркада, який просто виносить своїх суперників в особистих перегонах цього сезону. Яна Бондар щойно фінішувала, молодшинка Яна Бондар, 28-ма позиція. Ну і там небагато спортсменок за спиною, які, в принципі, можуть конкурувати із Яною Бондар. Місце у 30-ці найсильніших – це хороший результат для Яни Бондар. І це один з найкращих показників для української команди. Краще лише у Ірини Варнець, яка сьогодні 2-0 мала у своєму активі. Але посіла 19-те місце, на відміну від Акімової, Шевальє і Данклі, які також 2-0 записали до свого активу. Варванець 19-та, 28-ма Бондар, Джима 34-та. Далі Підгрушна 46-та, 47-ма Меркушина і 52-га Журавок. Тобто усі шестеро українок повинні потрапити до персюту, але, як бачимо, лише троє із українок потрапили до очкової зони. Ну і
рідкісний приклад того, коли жінки виступили набагато гірше, ніж чоловіки. Нагадаю, що завтра обидва парсіоти ви побачите на UA перший. І те саме стосується, до речі, мас-старту. Я думаю, ви добре знаєте, що UA перший також демонструє клубний чемпіонат світу. І перетинаються в часі якраз чоловічі мас-старти, які повинні розпочатися о 12.15. І фінал клубного чемпіонату світу, де гратиме Реал з Іспанії, Касіма із Японії. Так ось ми обрали пріоритетом якраз біатлон, тому не переживайте, болівальники, цього надзвичайно красивого виду спорту. Обидві гонки у неділю ви побачите у прямій трансляції, а вболівальникам футболу я нагадаю, що фінальний поєдинок між Реалом і Касімою ви зможете побачити о 16.10 за київським часом. Деніс Герман приходить на фініш. Про Деніс Герман я обіцяв розповісти. Вона колишня лижниця. Вона, до речі, призерка Олімпійських ігор. Бронзову нагороду вона мала у естафеті в Сочі в 2014 році. Але сьогодні Деніс Герман не демонструє високого результату. На відміну від Поклюки, де вона, нагадаю, була 18-ю і 21-ю. Сьогодні Деніс Герман, спіймавши 4 штрафні кола, йде зараз за межами 60-ки найсильніше. Хотів також вашу увагу зосередити на останній інформації, яка зараз шириться щодо скандалу, пов'язаного із допінг-пробами російських біатлоністів. Зараз, до речі, Німецька біатлонна федерація наполягає на тому, щоб переглянули допінг-проби росіян на останніх зимових Олімпійських іграх. Чи не було там вживання заборонених речовин. А напередодні дуже великого резонансу набула заява Мартена Фуркада, який сказав, що якщо росіяни не будуть покарані, то потрібно бойкотувати і етап Кубка світу у Тюмені, ну і наполягати на відміні чемпіонату світу 2021 року також у цьому місці. Але сьогодні вже Мартен Фуркад написав, що його слова були неправильно трактовані. Він не наполягав ні на якій дискваліфікації або ж бойкоті, але сказав, що є непримиренним борцем за чистоту спорту. І він, наприклад, не розуміє, чому зараз за російську команду на етапі Кубка IBU виступає спортсмен, який ще не так давно був спійманий на ЕПО. Мова йде про Олександра Логінова, який зараз виступає на етапах Кубка IBU. І сказав, що Мартен Фуркад з таким злом, як допінг, потрібно боротися, і немає значення, в якій країні був він виявлений і в якій країні є порушники. Потрібно викорінювати цю річ із біатлону і потрібно максимальними шляхами ускладнювати процес відповідно використання цих заборонених речовин у сучасному спорті. Ну, до слів кого-кого Мартена Фуркада, я думаю, прислухатиметься. Нагадаю, що IBU створив спеціальну робочу групу, яка розслідує доповідь Макларна, яка досліджує якраз цей перелік з 31 російського спортсмена, який підозрюється у вживанні допінгу. Нагадаю, що напередодні президент IBU Андерс Бесеберг сказав, що в цьому списку є 3 групи спортсменів, які вже закінчили свою кар'єру, які ще продовжують змагатися, і спортсмени, які ніколи не виступали на серйозних міжнародних стартах. І по кожному з них вестиметься розслідування, ну і прийматиметься відповідно якісь рішення. Дуже хоче Міжнародний союз біатлоністів прийняти рішення ще до нового року, для того, щоб з розумінням, так би мовити, ситуації вже підступати до другого триместру цього сезону. Ну, на жаль, питання допінгу є надзвичайно актуальним для усіх дисциплін, де велике значення має витривалість спортсменів. І інколи йдуть на порушення усіх писаних і неписаних норм спортсмена для того, щоб досягти максимального результату.
Фінішувала щойно Попова із Болгарії, яка стала 93-ю, і Алімбекова із Білорусі. 81-ша позиція у Алімбекової. І потрохи можна підбивати підсумки сьогоднішньої гонки. Першою, нагадаю, стала у нас Тетяна Акимова, яка суттєво покращила свій персонал бест. Довела його до максимуму, до абсолютного максимуму, який можна лише повторити, а не покращити. Тетяна Акимова вперше в своїй кар'єрі виграє особисту гонку на етапі Кубка світу. 2-0 у активі Тетяни Акимової і феноменальне останнє коло. Другою стала Анаїс Шевальє, яка була лідером після останнього огневого рубежу, але програла Тетяні Акимовій у підсумку 4,3 секунди. Я не даремно показую вам часові відтинки, тому що вони матимуть значення у гонці переслідування. І Сюзан Данклі у нас закрила трійку призерів. Сюзан Данклі, яка втретє піднімається на п'єдестал пошани, на відміну від Акимової і Шевальє, які вперше будуть представлені на подіумі. А лідер загального заліку Лавора Дельмар, четверте місце посіла сьогодні. Два промахи було у Лаури Дельмар, але при цьому дуже хороша швидкість у Німкені, яка ногами виграла фактично усіх спортсменок. Ще подивимося на аналітику сьогоднішньої гонки трохи пізніше. Кайса Макарен стала п'ятою. І останньою у квіткової церемонії у нас Жустин Браза. Ще раз відзначаю, що у нас у фінішному протоколі в топ-12 одразу п'ятеро француженок. Шевальє друга, далі Браза шоста, восьма Бескон, одинадцята Дорен Абер і дванадцята Селія Емані. Українки Ірина Варронець, 19-та позиція, вона програватиме 51 секунду на старті гонки переслідування. Далі у нас розташувалося, зависло, на жаль, Сєвідата. Нагадаю, що сьогодні у Юлії Джима і Олени Підручної, у лідерів нашої команди, на жаль, виникли проблеми із проходженням вогневих рубежів. По три промахи мали кожна із них. І, на жаль, не вдалося показати високих результатів. Юлія Джима стала лише 34-ю, а Олена Підручна, відповідно, за межами очкової зони. Але при цьому відзначу, що у нас Яна Бондар сьогодні 28-й результат показала. Це дуже хороше досягнення для української спортсменки. Далі 34-та Юлія Джима, 46-та Олена Підгушна і 48-та Анастасія Маркушина. І останньою серед українок стала Юлія Журавок, яка посіла 53-те місце. А йдемо зараз на 3 хвилини реклами і повернемося в нове місто. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну що, закінчилася у нас спринтерська гонка у жінок сьогодні. На жаль, не потішили високими результатами наші дівчата, але будемо сподіватися, що завтра буде набагато краще вже у гонці переслідування. Нагадаю, що у нас завтра два персюти. У нас завтра буде о 16-й годині гонка переслідування у чоловіків. Тож не забувайте о 16-й годині наводити будильники і приєднуйтеся до нашої не просто багатотисячної, а вже мільйонної армії шанувальників цього прекрасного виду спорту у трансляціях на UA1. До результатів сьогоднішньої гонки я значу також те і додам, що Юлія Джима тримається в другому десятку у загальному заліку. Це в контексті мас-старту, який на нас очікує вже в неділю. Олена Підгрушна погіршила, перепрошую, свою позицію. Зараз 24-те місце у Олени Підгрушної. Тобто є, на жаль, негативні очікування, які можуть справдитися вже у завтрашній гонці, якщо Олені Підручній не вдасться кардинально покращити свою позицію і таким чином залишитися у переліку найкращих у загальному заліку і через цю квоту пробитися до мас-старту. Але сподіваємося, що все вдасться нашому капітану. Лаура Дельмар залишить за собою жовтий біб лідера загального заліку, тому що вона не просто зберігає перевагу над Кайсом Макарен, але сьогодні вона фінішувала вище і збільшила свою перевагу, відповідно, над Кайсом Макарен. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати трансляцію. Нагадаю, що завтра о 16-й годині чекаю на вас під час чоловічого персюту, де, нагадаю, наш Сергій Семенов стартуватиме із 7-ї позиції. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.